Отрыв! Гоу-гоу-гоу, по данному пажу. Привіт, друзі, це «Українська правда», мене звати Ольга Короленко. Наразі я перебуваю в гостях, якщо так можна сказати, добровольчого українського корпусу «Правий сектор», який нині інтегрується в Збройні сили України. І сьогодні у нас буде можливість побачити, як бійці «Правого сектору» стріляють по російських позиціях, точніше, російському складу боєкомплектів зі 120-го міномету. Так, так, а ви не можете, будь ласка, трохи розказати, що ви туди не пакували? Пакували трошки мінок, міномет. Зараз будемо вести подаруночки касапам. Ми пропустили. Що робили бійці після того, як спакували зброю в машини? Ми саме пропустили встановку міномета на вогневу позицію. Я не міг собі дозволити на таку відповідальну і небезпечну зону вас завозити в цей процес. Оскільки він забирає деякий час, це дуже небезпечно. Їхні орлани, їхні безпілотники практично постійні в небі. Якщо б вони в той момент зли, де розкладалася техніка артилерійська, нас зазняли, відповідно, вони туди б працювали. Відповідно, я привезу вас зараз по факту, вже коли буде відбуватися відпрацювання по ворожих цілях, де ви зможете побачити вже сам процес. Ви вже зрозуміли. От я на повороті був, коли сюди цей прильот був, у мене є на телефон ще зняти. Це десь 2-3 дні назад, не пам'ятаю вже точно. Це ракета, так? Ну, це точно не міна. Це був ракетний удар. Як далеко ми зараз від лінії фронту? Ну, зараз кілометрів 12, але ми їдемо ближче. А те місце, куди ми їдемо? Там буде, ну, від нас до нашої цілі, щоб точно не озвучувати цифру. Це не більше 5 кілометрів, так буде точніше. Щойно нам сказали, що нас бачать росіяни, тому ми рухаємося ще швидше. Лисиця на дорозі. Лисиця встигла врятуватися. Федеротонова прийом. На зв'язку. Маю за вами. Хоч хлопці, хочуть поговорити, дзвонити. На зв'язку, так чути, на зв'язку. Ми їдемо до вас. Наразі ми зупинилися для того, щоб почекати етап фінальної підготовки українських бійців. І також нам повідомив командир, що цілі для пострілу змінюються по тому складу з боєприпасами, який мала знищувати група бійців «Правого сектору». Зранку відпрацювали інші військові. І наразі нових цілей три. Це один будинок, де живе російська армія, і два бліндажі. Зараз аеророзвідка вивчає це місце, і після того, як він буде сигнал, ми зможемо туди виїхати. Зараз ми заїжджаємо на передову лінію української армії. Зазвичай такі відрізки опрацьовуються артилерією, оскільки вони шукають у кожній зеленці, у кожному кущику наші позиції, нашу техніку. І ймовірність попасти під артилерійський обстріл. Ну і наша машина наразі доволі видима ціль з повітря, так? Ми по чистому полю їдемо. Ну так, зараз ми по полю їдемо, зараз ми максимально швидко постараємося залетіти в зеленку, прикритися, щоб нас безпілотники не бачили. Але якщо вони є в небі, то вони вже нас бачать. А ми не знаємо, чи вони є в небі, так? Ну,
навіть дуже високо, що важко їх замітити. Тобто треба сидіти в більш спокійному місці, спостерігати постійно за небом. А як вони вирішують, по чому бити? Тобто ми для них от та ціль, по якій треба витрачати свої там ракети або ще щось? Їх важко передбачити. Вони деколи б'ють навіть по... Коли солдати між позиціями пересуваються, вони на це не шкодують ціли. Вони намагаються максимально нас вразити, деморалізувати і так далі. З цього моменту починалася заглушка зв'язку і орієнтуватися стає складніше. Наразі ми прибули на позицію українських військових. Стоїмо фактично в голому полі. І чекаємо. Третій раз, цього разу вперше заклала вухом. Відклала. Постріл! А можете трохи, поки є час, розказати про сам процес, що ви з цим робите? Ну, нам дають кутамір, приціл, ми його вводимо, стріляємо, нам дають поправки, ну, ми підводимося, зараз подивимося, що потрапимо у ціль. Щойно було 4 постріли, правильно? 5. 5. А скільки з них були влучними? Ну, поки що тільки поруч. Ми стріляємо дальнобоєм, і це, типу, саме недочний снаряд. Ну, зараз сподіваюся, це було. Скаже дружина, що я без каски. А дружина загалом знає, де ви? Знає. Точно не знає. Хвилюється? А як давно ви на війні? З 26 лютого. І де саме ви працювали? Прошу? Де саме ви працювали? Приватне підприємство. Ні, маю на увазі після 26 лютого, в яких точках? А, в яких точках? На стороні Чернігівщини. Чернігіва. Якщо в нас нічого не летить, це означає, що росіяни нас не бачать, чи що вони не хочуть по нас відпрацьовувати? Вони просто вже поздихали. Не стріляють. Правда? Вони одну не бачили. Постріл! Приціл 641. Приціл 641. Лівіше 0013. Фокус, Хаммер, ми з тобою! Не треба підтягнути за неї. Фокус Хаммер – це бійці правого сектору, які загинули після 24 лютого. Спостерігаєш у телевізорі за війною, реально страшно. Коли ти приїхаєш сюди і включаєшся всю роботу, ти таке знабуваєш якусь стабільність, потрібна увага. Сказав мені діду з України, треба вмирати, вбивати. Го, по нам упажа. Хлопців не можна лишати без медиків. Опа! Ви цілі? Так, цілі. Тут приходи пішли. Скажи,
Я вас дочекаюся. Все-таки нам вирішили відповісти. Наразі ми чекаємо українських військових, які стріляли з міномета, тому що в момент від'їзду почалися прольоти, пролетіли дві міни. А оскільки за нашою автівкою виїхав екіпаж медиків, то їх не можна там просто так лишити. І ми чекаємо, поки вони вийдуть з небезпечної зони. That's what it is. It's a lot.